Мабуть, теж готувався до комфортного життя. Правоохоронці повідомили про підозру головному державному інспектору одного з відділів Запорізької митниці. У 2019 році посадовець отримав матеріали щодо порушення підприємством правил переміщення товарів через митний кордон України. Він склав адміністративний протокол, що мав направити до суду протягом 6 місяців. Однак митник звернувся до суду із запізненням, тому справа була закрита через закінчення строку давності. Підприємець уникнув відповідальності, а державному бюджету завдано збитків на майже 42 мільйони гривень. Держінспектору митниці повідомлено про підозру у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. У разі доведення вини йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. З позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та зі штрафом до 750 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або без такого.